Ви думаєте, що це ви завели кота? Ні, це він завів вас. 10 тисяч років тому коти подивились на людей і вирішили – ці підходять. З того часу нічого не змінилось. Ваш кіт – це 5 кілограмів тигра, шпигуна і маніпулятора в одній пухнастій упаковці. І сьогодні ми це доведемо. 50 фактів, від яких ви більше ніколи не подивитесь на свого кота, як раніше. Останній, до речі, найсильніший. Факт перший. Ваш кіт на 95,6% – тигр. Геном домашнього кота майже ідентичний геному тигра. Усього 10 генів відрізняють вашого пухнастика від бенгальського хижака. 10. Коли він ганяє м'ячик по кухні, усередині нього працює та сама програма, що і в тигра, який полює на оленя. Факт другий. Ваш кіт – один з найефективніших мисливців на планеті. Успішність полювання домашнього кота від 30 до 40%. У лева – лише 25%. Ваш кіт полює краще за царя звірів. Факт третій. Коти полюють не тому, що голодні. Полювання – це інстинкт, який живе окремо від апетиту. Ситий кіт все одно буде ганятися за метеликом, бо цей імпульс вбудований у його мозок. Їжа тут взагалі ні при чому. Факт четвертий. Перед стрибком кіт хитає задом. І це не кумедна звичка, він калібрує стрибок. Рухаючи задніми лапами, він шукає тверду опору і розраховує траєкторію. Те саме робить снайпер, коли коригує приціл. Факт п'ятий. Кіт може бігти зі швидкістю 50 км на годину. Усейн Болт на своєму рекордному забігу розігнався до 44. Ваш кіт швидший за найшвидшу людину в історії. Факт шостий. Кіт стрибає у висоту в 5-6 разів більше за довжину свого тіла. Якби людина мала такі пропорції, ви б стрибали на 9 метрів вгору. Без розбігу. Факт сьомий. Кігті кота загнуті як гачки. Вони легко входять у здобич, але важко з неї виходять. Це ідеальна пастка. Саме тому, коли кіт чіпляється за ваш светр, він не може сам відчепитися. Це не жорстокість, це конструкція. Факт восьмий. Через ці ж гачкоподібні кігті кіт не може злізти з дерева головою вниз. Кігті працюють тільки на підйом, тому коти завжди спускаються задом або чекають, поки приїдуть рятувальники. Факт дев'ятий. У кота немає ключиці. Точніше, вона є, але плаває вільно в м'язах, не прикріплена до інших кісток. Тому кіт може пролізти в будь-яку щілину, куди пролазить його голова. Якщо голова пройшла, пройде все тіло. Факт 10. Ці тварини падають майже завжди на лапи. І це не міф. У них є рефлекс перевороту. За частку секунди тіло розвертається в повітрі, орієнтуючись на вестибулярний апарат. Цей рефлекс працює навіть у сліпих котів. Є задокументовані випадки, коли коти вижили після падіння з 32-го поверху. Факт 11. Серце кота б'ється від 140 до 220 ударів на хвилину. Це вдвічі-втричі швидше за людське. Коли ви тримаєте кота і відчуваєте, як швидко стукає його серце, це не переляк, це його нормальний ритм. Факт 12. Коти ходять як верблюди і жирафи. Спочатку 2 праві лапи, потім 2 ліві. Це єдині тварини на планеті, які пересуваються так само. Завдяки цьому коти рухаються майже безшумно. Центр ваги переміщується плавно. Факт 13. Язик кота вкритий гачками з кератину, того ж матеріалу, що й нігті. Ці гачки захоплюють мертве волосся і розподіляють жир по шерсті. Язик кота – це одночасно гребінець, мочалка і щітка. Саме тому він такий шершавий. Факт 14. Коти не вміють жувати в сторони. Їхня нижня щелепа рухається тільки вгору-вниз. Вони створені не перемелювати їжу, а рвати і різати. Кожен кіт – це маленький м'ясник. Факт 15. Нормальна температура тіла кота – 38-39 градусів. На 1,5 градуси вище людської. Ось чому кіт завжди такий теплий, коли лежить у вас на колінах. Факт 16. Коти – облігатні хижаки. Вони зобов'язані їсти м'ясо. На відміну від собак або людей, коти не можуть синтезувати певні амінокислоти самостійно – таурин, аргінін, арахідонову кислоту. Все це вони отримують тільки з тваринного білка. Вегетаріанська дієта для кота смертельна. Розкажіть у коментарях, а ваш кіт пролазить у неймовірно вузькі місця? Куди найдивніше він залізав? Цікаво почитати ваші історії. А ми продовжуємо.
Факт 17. Очі кота найбільші серед усіх савців відносно розміру тіла. Якби у людини були такі пропорції, наші очі мали б розмір грейпфрута. Факт 18. Коти бачать у 6 разів краще за людину в темряві. За сітківкою в них є спеціальний шар – тапетум. Він працює як дзеркало, відбиваючи світло назад через фоторецептори. Кіт буквально збирає кожен доступний фотон. Саме тому очі кота світяться, якщо на них направити ліхтарик. Факт 19. Але є слабке місце. Кіт не бачить те, що знаходиться ближче 15 см від його носа. Тому іноді ваш кіт не може знайти шматочок їжі, який лежить прямо перед ним. Він його не бачить, він його нюхає. Факт 20. Кожне вухо кота повертається на 180 градусів, незалежно одне від одного. 32 м'язи керують кожним вухом. Кіт може чути звук позаду себе, не повертаючи голови. Одне вухо слухає вас, друге – те, що відбувається за стіною. Факт 21. Коти чують звуки частотою до 80 тисяч Гц. Людина – до 20 тисяч, собака – до 65 тисяч. Кіт чує краще за собаку. Коли ваш кіт напружено дивиться в стіну, можливо, він чує мишу під підлогою, яку ви навіть не підозрюєте. Факт 22. Ніс кота має унікальний малюнок, як відбиток пальця у людини. Двох котів з однаковим носом не існує. Факт 23. У кота є секретний орган. Він називається орган Якобсона і знаходиться на піднебінні. Коли кіт робить ту дивну гримасу з відкритим ротом і піднятою верхньою губою, він не збожеволів. Він куштує повітря. Це називається реакція Флемена. Кіт аналізує запахи на молекулярному рівні. Факт 24. У кота 24 вібриси, вуса. 12 з кожного боку, розташовані чітко в 4 ряди. Але вуса є не тільки на морді, вони є і на задній частині передніх лап. Ці вуса допомагають відчувати здобич у лапах. Факт 25. Ширина вусів кота дорівнює ширині його тіла. Це не збіг. Кіт використовує вуса, щоб перевірити, чи пролізе він у щілину. Якщо вуса не зачепили краї, пролізе. Факт 26. Дорослі коти нявкають виключно для людей. Між собою дорослі коти майже ніколи не нявкають. Кошенята нявкають мамі, але виростаючи, перестають. Нявкання – це мова, яку коти винайшли спеціально для нас. І кожен кіт розробляє унікальний набір звуків саме для свого господаря. По суті, ваш кіт спілкується з вами мовою, яку він придумав тільки для вас. Факт 27. Коти вміють імітувати плач немовляти. Коли коту дуже потрібна їжа або увага, він вбудовує у своє нявкання частоти, близькі до дитячого плачу. Людський мозок реагує на ці звуки інстинктивно. Коти це з'ясували еволюційним шляхом. Вони буквально хакнули нашу нервову систему. Факт 28. Коли кіт треться об вас головою, він не просто ласкавий. На голові кота є залози, що виділяють феромони. Потершись об вашу ногу, кіт залишає запахову мітку. Він каже іншим тваринам: «Ця людина – моя власність». Факт 29. Коти знають своє ім'я. Це доведено експериментально. Японські вчені перевірили, коти реагують на своє ім'я інакше, ніж на випадкові слова, навіть якщо їх вимовляє незнайомець. Просто кіт сам вирішує, чи варто відповідати. Він вас чує, він просто ігнорує. Факт 30. Прямий погляд в очі кіт сприймає як загрозу. У котячому світі дивитись в очі – значить кидати виклик. Ось чому незнайомий кіт скоріше підійде до гостя, який його ігнорує, а не до того, хто тягне до нього руки і кличе його. Факт 31. Коли кіт повільно моргає, дивлячись на вас, це котячий поцілунок. Вчені називають це максимальним виразом довіри. Спробуйте повільно моргнути своєму коту прямо зараз і подивіться, чи зробить він те саме у відповідь. Факт 32. Коли кіт показує вам живіт, це вищий ступінь довіри. Живіт – найвразливіше місце, але це не запрошення гладити. Багато котів показують живіт і негайно кусають руку, яка до нього тягнеться. Це довіра, але не дозвіл. Факт 33. Коти мстять. Це задокументовано. Якщо ви їдете надовго, ігноруєте кота або приходите пізно, він може навмисно нашкодити.
зіпсувати вашу річ, нагадити в неправильному місці або демонстративно повернутися до вас спиною. Це усвідомлена поведінка, а не випадковість. Факт 34. Коти адаптують свою поведінку під кожного члена сім'ї окремо. З одним він грайливий, з іншим ласкавий, з третім тримає дистанцію. Кіт чітко розмежовує стосунки з кожною людиною. Факт 35. Коти запам'ятовують людей, які з ними погано поводилися. Вони не прощають просто так. Якщо хтось заподіяв коту біль або сильно злякав, кіт уникатиме цієї людини нескінченно довго. Пам'ять кота на негативні події дуже стійка. Питання до вас. А ваш кіт коли-небудь мстився вам? Або навпаки, приходив утішити, коли вам було погано? Напишіть у коментарях. Дуже цікаво читати ваші історії. Продовжуємо. Факт 36. Коти сплять від 12 до 16 годин на добу. Деякі – до 20. Це не лінь, це еволюційна стратегія. Полювання вимагає колосальної енергії. Організм кота заточений під короткі, але інтенсивні вибухи активності. Між ними – відновлення. Факт 37. Коти бачать сни. У них, як і у людей, є фаза швидкого сну. Саме тому ви бачите, як кіт сіпає лапами, ворушить вусами або тихенько нявкає у вісні. Він полює, або грається, або тікає від чогось. Він переживає свій день наново. Факт 38. Коли кіт спить, згорнувшись у клубок, це не просто зручно. Це захисна поза. У такому положенні кіт прикриває всі життєво важливі органи. Інстинкт дикої тварини, яка навіть у вісні готується до загрози. Факт 39. Кіт ніколи повністю не втрачає пильності. Навіть у глибокому сні його мозок продовжує обробляти звуки. Незнайомий звук, і кіт миттєво прокидається. Знайомий продовжує спати. Ваш кіт знає ваші кроки і не реагує на них. Але крок незнайомця, і він вже на ногах. Факт 40. Муркотіння – це не завжди щастя. Коти муркочуть і коли їм боляче, і коли в стресі, і навіть під час пологів. Частота вібрацій при муркотінні від 25 до 150 Гц. Саме ці частоти прискорюють загоєння кісток і тканин. Кіт буквально лікує сам себе звуком, а заодно і вас. Доведено, що власники котів мають на 40% менший ризик серцево-судинних захворювань. Факт 41. Коти не відчувають солодкого смаку. Взагалі. У них відсутній ген, що відповідає за розпізнавання солодкого. Коли ваш кіт нюхає торт, він не розуміє, чому ви так радієте. Для нього це просто запах без сенсу. Факт 42. Більшість дорослих котів не переварюють молоко. Після відлучення від матері у котів перестає вироблятися лактаза – фермент для перетравлення лактози. Молоко, яке ви наливаєте коту – це погана ідея. Воно викликає розлад шлунку. Факт 43. Коти активні на світанку і в сутінках. Не вдень, не вночі, а на межі. Ось чому ваш кіт влаштовує найбожевільніші перегони по квартирі о 6 ранку. Це не божевілля, це вибух мисливської енергії. Програма, яка працює вже мільйони років. Факт 44. Коти відчувають сейсмічну активність до того, як її фіксують прилади. Перед землетрусами коти поводяться неспокійно, намагаються втекти з дому, ховаються. Це помічено і задокументовано в різних країнах світу. Факт 45. Коти живуть поруч з людьми вже 10 тисяч років. Це розпочалося в регіоні родючого півмісяця на території сучасного Близького Сходу. Людина стала вирощувати зерно. Зерно привабило мишей, миші привабили котів. Ми не приручили котів. Вони прийшли самі, бо їм було вигідно. Факт 46. У стародавньому Єгипті вбивство кота каралося смертю. Коли помирав домашній кіт, вся родина голила брови в знак жалоби. І люди ходили так, поки брови не відростали. Померлих котів муміфікували, так само як людей. Факт 47. У середньовічній Європі котів оголосили посібниками диявола і масово знищували. Особливо чорних. Історики вважають, що це масове винищення котів побічно спричинило поширення чуми. Пацюків, яких нікому було стримувати, стало забагато, і вони рознесли хворобу по всій Європі. Факт 48. Фелісет – перша і єдина кішка, яка побувала в космосі. У 1963 році Франція відправила її на висоту 157 кілометрів. Вона повернулася живою. У Парижі їй поставили пам'ятник. Факт 49.
Кіт Оскар жив у будинку для літніх людей у Сполучених Штатах Америки і безпомилково визначав, хто помре найближчими годинами. Він приходив до цієї людини і лягав поруч. Він передбачив понад 100 смертей. Вчені вважають, що коти вловлюють специфічні біохімічні зміни в організмі. Кіт відчуває те, чого не бачить жоден прилад. Факт 50. Дослідження 2019 року довело, коти прив'язуються до господарів набагато сильніше, ніж прийнято думати. Більшість котів формує з господарем захисну прив'язаність, таку саму, як діти з батьками. Кіт використовує вас як безпечну базу, від якої досліджує світ. Він може вдавати байдужого, може ігнорувати вас годинами, може повернутися спиною і піти. Але коли вас немає, він чекає. Він знає ваші кроки, він знає ваш запах, він обрав вас. І це, мабуть, найважливіший факт із усіх 50. Якщо ви дивилися до кінця, ви справжній котолюб. Напишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше. А якщо ваш кіт зараз десь поруч, погладьте його. Він робить вигляд, що йому все одно. Але ви тепер знаєте, що це не так. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі!